ранку, друзі. Що таке моветон, запитую у вас я. Якщо ви не знаєте, не панікуйте, адже прямо зараз наша рубрика «Слово дня» допоможе вам розібратися у значенні цього слова. Пішли! Скажіть, у нас рубрика «Слово дня». Ми розбираємося в словах. Що таке моветон? Чесно сказати, не відповів. Ходимося під вищим навчальним закладом. Тут люди всі розумні, тому, напевно, вони мають знати, що таке моветон. Зараз спитаємо. Доброго дня. До вас запитання. Скажіть, будь ласка, що таке моветон? Знаєте ви чи ні? Ні. А як ви гадаєте, що це може бути? Ще раз мова. Моветон. Значення слова. Моветон. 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 Слово, тон слова. Що означає слово моветон? Моветон? Да. Плохой тон. У нас рубрика «Слово дня». Розбираємося у значеннях слів. Що таке моветон? Моветон? Моветон. Ну, це, мабуть, тон самої мови, як ти виражаєш свої думки, як ти спілкуєшся. Музикальний інструмент, по крайній мірі, такої музики купала. Який? Схожий на гітару, піаніно чи контрабас? Контрабас, пускай буде. Ви викладач. Ви маєте. А викладачів видно. Такий солідний собі пан з краваткою. То, отож, що означає слово моветон? Моветон? Угу. Нізвич, ви знаєш таке моветон? Це щось погане. Погане? Так. Моветон, тон мови, ну, тональність язика. Моветон – это то есть, несовместимое. То есть, если ты идешь в спортивном костюме в театр, это моветон. Если ты идешь, например, в смокинге и на спортивном мероприятии, это то же самое. То есть, я так понимаю, что по-французски моветон – это как бы несовместимость, не то что несовместимость, а несоответствие, будем говорить так. Моветон – поведінка, манери та вчинки, неприйнятні в пристойній спільноті. Наприклад, співати під фонограму – це моветон. У мене вам вопрос, що таке моветон? Моветон? Не можу сказати. А камільфо? Mm-mm. А кліше? Mm-mm. А яка сьогодні погода? Прекрасна. Класно, так? Да? Скажіть, сніг все добре. Ну, погнали далі.